У Мацьківцях кипить робота. Під час перерв, уроків праці і малювання та навіть після закінчення занять всім гуртом тут виготовляють маскувальну сітку для АТО. Учні впевнені, їх допомога на війні не буде зайвою і навіть зможе наблизити перемогу. Україна, напевно, може, має дуже великі шанси виграти, тому що кожна школа щось хоче зробити для бійців, і вони мають підтримку і мають великі шанси виграти. Копітка робота триває вже тиждень і наразі наближається до завершення. Клаптики білої тканини учні прив'язують до звичайної сітки. Виходить волохати полотнище розміром 6 на 10 метрів для конспірації. Вони зможуть якось укрити свій транспорт, свої палатки, в яких вони там мешкають. Ідею виготовляти маскувальну сітку для війни на Сході подали волонтери з Хмельницького. Саме вони і потурбуються про її доставку у зону бойових дій. Ми погодились на це, що діти теж будуть допомагати, вчителі, хто з батьків може має вільний час, будуть приходити і допомагати в її створенні. Ця сітка буде відправлена в 8-й полк для наших з Хмельницького бійців. А у цих пакетах – цибуля, буряк, морква, картопля, квасоля, часник та сало – типові продукти для приготування українського борщу. Харчі повезуть до обласного центру, де з них виготовлять спеціальні сухі набори для тих, хто боронить країну на Сході. Ми вже не вперше проводимо такі акції, збираємо продуктами вже втретє в нашій школі від початку вересня. Підтримати українську армію можна і морально, наприклад, листівками із теплими словами та ось такими синьо-жовтими браслетами. Якби я був дорослим, я б пішов на війну. Не боявся б? Ні. Вчителі кажуть, всі селяни відгукуються на пропозиції волонтерів охоче. Допомогу бійцям АТО згідні надавати і надалі, аж до закінчення війни. Світлана Русіна, Андрій Храбуст для інформаційного випуску.